Продовжуємо інформаційні випуски п'ятниці. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Учні школи, що у селі Великі Пузирки Ізяславського району, сьогодні поїхали на навчання в сусідні Сахнівці. Про це повідомила заступник директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації Тетяна Дупляк. Нагадаю, вчора, 26 квітня, школа у селі Великі Пузирки горіла. За словами Тетяни Дупляк, у початкових класах цієї школи навчалися 5 дітей у приміщенні столітньої глинобитної будівлі з дерев'яним перекриттям. І минулого року управління освіти Ізяславської райдержадміністрації ініціювало його закриття, каже Тетяна Дупляк. Були пропозиції про те, щоб з місця, від відділу освіти, про те, щоб даний навчальний заклад призупинити його функціонування. Але такого рішення не було прийнято депутатами сільської ради, а це їхня прерогатива, це їхні повноваження. Проблеми з довезенням дітей до Сахновецької школи 1-3 ступенів наразі не буде, так як там щоденно курсує автобус, шкільний автобус, і є розроблений маршрут. Як повідомила телефоном, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Ізяславської райдержадміністрації Людмила Крюкова, трьом вчителям, котрі працювали у школі у Великих Пузирках, шукатимуть роботу. Де далі навчатимуться діти, визначають наразі їхні батьки. На 1 вересня ніби планувалось 8, а зараз реально ходило 4 дошкільнят. 5 учнів і 4 дошкільнят. За дошкільнят я ще добре не знаю. Учні 4 на даний момент пішли, вже написали заяви на Сахновецьку школу. Один ніби бажає в Новосільську школу, але вже остаточно в понеділок батьки приймуть рішення. Близько півсотні працівників та відвідувачів сьогодні евакуювали із торгово-розважального центру «Вудмол» у Хмельницькому. Так, рятувальники обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій спільно з персоналом закладу вчилися, як діяти під час пожежі. Нагадаю, на Хмельниччині тривають позапланові перевірки закладів масового перебування людей. Як розповів старший помічник начальника з питань оперативного реагування обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Кобилюх, працівники обстежують стан автоматичної системи протипожежного захисту та справність аварійних виходів у закладах масового перебування людей. Більше про навчання рятувальників розповість Тетяна Пресикар. За легендою, загоряння сьогодні сталося у кінозалі торгово-розважального комплексу «Вудмол» у Хмельницькому. Як повідомив старший помічник начальника з питань оперативного реагування обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Андрій Кобилюх, це об'єкт підвищеної небезпеки через велике скупчення людей. Ці навчання проводилися для того, щоб і персонал, і особовий склад підрозділів вивчили об'єкт, знали, як діяти, щоб люди бачили, які засоби, які рятувальні засоби є, по яким шляхи евакуації, як можна врятуватися в даному випадку. Услід за рятувальниками до торгово-розважального центру приїхали карети швидкої. Дії медиків сьогодні координує головний лікар Хмельницької станції екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. Перша бригада, яка займається на місці даної пригоди, це є так називаємо сортування. Ми звертаємо увагу, чи пацієнт свідомості, чи без свідомості, чи він дихає, чи він не дихає, і чи є пульс на периферії, і чи є кровотечі. Відповідно до цих критеріїв іде і сортування. Лариса Чубенко каже, нині на Хмельницькій станції екстреної медичної допомоги бригад лікарів та автомобілів вистачає. Для екстрених викликів завжди є бригади, які доїдуть на місце пригоди за 10 хвилин. Це рахується виклик, якщо станеться, це є вкрай екстрений виклик, який 100% прибуде бригада. Нині на умовній пожежі у Вудмолі евакуювали близько півсотні працівників та відвідувачів. Результати цих навчань та перевірки оприлюдять у середу, каже начальник відділу пожежної безпеки обласного управління ДСНС Сергій Яцух. Від початку квітня надзвичайники відомства перевірили на Хмельниччині 350 об'єктів масового скупчення людей. Це лікарні, дошкільні та загальноосвітні навчальні заклади і торгівельні центри. У перевірених закладах фіксують однакові порушення, каже Сергій Яцух. Це відсутність систем протипожежного захисту та непроведення вогнезахисту будівельних дерев'яних конструкцій. Також в розважальних торгівельних центрах в більшості випадків виявляється порушення щодо утримання шляхів евакуації. Позапланові перевірки в області триватимуть 3 місяці. За цей час надзвичайники мають обстежити 1500 об'єктів. Тетяна Пресикар, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.
«Купуй Хмельницьке». Такі наліпки на продуктах місцевих виробників з'являться у магазинах та супермаркетах обласного центру на початку травня. Про це розповіла начальник управління економіки Хмельницької мерії Оксана Новодон. Так у місті вирішили популяризувати тутешніх виробників. Зараз ми хочемо показати споживачу, яка саме продукція є продукцією власного виробництва міста Хмельницького. Тому ми працювали з торговими мережами нашого міста і такі мережі, як Сільпо, Таврія.ЕВ, Фуршет, Хлібосол, погодились маркувати свою продукцію, яка вироблена в Хмельницькому. Відмовилися від маркування у національній мережі продуктових магазинів АТБ. Причина – політика магазину, який просуває власні торгові марки. Про це нам у телефонній розмові пояснила керуюча магазином АТБ у Хмельницькому Ірина Горпинич. Завтра, 28 квітня, у Хмельницькому стартує байкерський мотосезон. Про це повідомив організатор, президент мотоклубу Mad Brothers MFC Борис Таращан. За його словами, в обласний центр з'їдуться байкери з різних міст України. Офіційне відкриття мотосезону розпочнеться з 10 ранку шоу-програмою на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. З'їжджаються всі наші гості, друзі з усіх куточків України. Буде Київ, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Вінниця, можливо, навіть і приїдуть із міста Дніпро. Я думаю, що стільки мотоциклів ви не бачили взагалі. У нас буде шоу-програма в центрі міста. Там будуть у нас і музиканти, і спортсмени, і дітей ми також будемо безкоштовно, звичайно, катати на мотоциклах. О 19-й годині у Хмельницькій обласній філармонії відбудеться рок-концерт. Це спільний проєкт Академічного симфонічного оркестру з мотоклубом Mad Brothers MFC, каже диригент оркестру Сергій Рабійчук. На концерті звучатимуть всесвітньо відомі рок-хіти. Буде виконуватись Бон Джові твори, Queen, Deep Purple, це з важкого року. Сама основна пісня, яку поціновують дуже байкери, це була така група Golden Ring, голландська, яка написала цю пісню і виконувала «Безпечний Янгол». Ще до концерту буде вже цікаво, бо маємо дуже кльову і круту фотозону з мотоциклами, і всі охочі, всі наші гості зможуть прийти, подивитися, сфотографуватися у нашій фотозоні з гарними дівчатами, з крутими мотоциклами і з брутальними мужчинами. Буде дуже кльово, коли ми будемо по сцені їздити на мотоциклах. Завтра буде дуже весело і роково. Відкритий чемпіонат міста Хмельницького з велоспорту за трековою системою стартував сьогодні в ДЮСШ управління освіти і науки міської ради. Головний суддя чемпіонату Сергій Багацький повідомляє, велосипедисти двох вікових груп змагатимуться впродовж 3 днів. Сьогодні учасники з Хмельницького та Рівненської і Тернопільської областей долали 500 та 1000 метрів. Більше розповість Світлана Поробок. Перший заїзд у спортсменів старшої вікової групи, яким 15-16 років. Першими стартують хмельничани-вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міського управління освіти. Це Іван Савчук, який проїхав 1000 метрів, а це 4 кола треку за хвилину 45,99 секунди. Та програв своєму постійному супернику Вадиму Стецюку 4,82 секунди. Є також суперники, але між нами майже завжди він бере краще місце, ніж я. На одне-два недалеко він від мене відходить, але краще. Іван Савчук каже, тренується не так віддавна, як Вадим, але системно, щоб покращити свій результат. Я мало займаюсь. 2,5 роки. Ми тренуємось 7 днів на тиждень. Вадим Стецюк подолав 1000 метрів за хвилину 45,17 секунди. На той момент змагань це був найкращий результат. Юнак каже, на цьому треку, вкритому асфальтом, це хороший показник. Тренуюся, показуєш все лучше і лучше результати. Так що я навіть не сумнівався, що буде такий результат. На такому треку, звісно, а на львовському в мене кращий результат. Вихованці Хмельницької школи, каже її тренер, головний суддя Сергій Багацький, показують на всеукраїнських змаганнях високі результати. Та головні старти для спортсменів – це чемпіонати України. Проїхали вже 2 чемпіонати України в Миколаєві один і другий в Кіровограді. І маємо і чемпіонів, маємо призерів. На треку проїхали вже 2 чемпіонати – зимовий, весняний чемпіонат. Вадік Стецюк – чемпіон України і дуже багато призових місць.
У молодшій віковій групі, каже Сергій Богацький, також є вихованці ДЮ США, чемпіони та призери всеукраїнських велостартів. Це Давид Звірановський, який сьогодні проїхав дистанцію 500 метрів за 54,72 секунди та став переможцем обласних змагань. Та його однолідок Олександр Криштель, велосипедисти тиждень тому стали переможцями командного чемпіонату України та двічі срібними призерами національних юнацьких змагань. Тренер із Рівненської області Ігор Янчук каже, привіз своїх велосипедистів у Хмельницький на змагання, бо місцеві спортсмени мають досягнення. Серйозні, за останні десь 2 роки, мабуть, вони так піднялися в велоспорті. Навіть на чемпіонатах України в них є чемпіони України. Навіть на рівні України вони вже стали дуже добре. Один із тренерів Хмельницької школи Сергій Багацький каже, нікого з вихованців наставники не виділяють, бо велосипедисти ще формуються як спортсмени. Діти, це ж ще не ті сформовані спортсмени, які вже є, які стабільність в результатах. Тут в кожний момент може дитина-спортсмен вистрілити, показати результат. Завтра на учасників чекає гонка переслідування, а в неділю – групова гонка з вибуванням. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.